Чи знаєш ти, що займенники дуже допомагають дієслову? Щоб дізнатися, як саме, переглядай відео. Особові дієслова називають дію або стан предмета в реальному часі та вказують на реального виконавця. Безпосереднього мовця «я пишу», «ми пишемо», його співрозмовника «ти пишеш», «ви пишете». Того, хто або що є предметом розмови – він, вона, воно пише, вони пишуть. Відповідають на запитання «що роблю», «що робиш», «що робимо», «що роблять» тощо. В однині та множині розрізняють три особи дієслова – перша, друга, третя. За особами дієслова змінюються у теперішньому та майбутньому часі. У формі однини минулого часу в особових дієсловах можна визначити рід – чоловічий, жіночий, середній. Особові дієслова мають категорію виду, перехідності-неперехідності, часу, числа, способу. Особове дієслово в реченні виконує роль присудка. Хто? Я. Підмет. Що роблю? Читаю. Присудок. Випиши особові дієслова. Перевір себе. Малює, дивиться, створив, напише, сказала. Визнач час у дієсловах та рід, де це можливо. Теперішній час – малює, дивиться. Майбутній – напише. Минулий – створив, сказала. У минулому часі можна визначити рід – створив – чоловічий, сказала – жіночий. Це було легко, правда? Зміни дієслово за особами в однині та множині. Лови хитрик. Використовуй займенник, який допоможе поставити дієслово в потрібну особу. Однина. Я читаю. Ти читаєш. Він, вона, воно читає. Множина. Ми читаємо. Ви читаєте. Вони читають. Використання займенників полегшує завдання, правда же? Спробуй ще. Однина. Я мовчу. Ти мовчиш. Він, вона, воно мовчить. Множина. Ми мовчимо. Ви мовчите. Вони мовчать. Чудова робота! Поглянь на дієслова. Визнач особу та число кожного з них. Пам'ятаю. Перша особа – однина. Зловила. Минулий час особи не визначаємо. Зазначає. Третя особа – однина. Малюєте. Друга особа – множина. Радіємо. Перша особа – множина. Телефонуватимеш. Друга особа – однина. Розповідають. Третя особа – множина. Поглянь на сполуки слів. Визнач, з яких форм дієслова вони складаються. Маєш – починає. Особові форми дієслова. Змінити, працювати, інфінітиви. Особове дієслово в поєднанні з інфінітивом виконує в реченні роль складеного дієслівного присудка. Ти маєш змінити думку. Оленка починає працювати над собою. Постав слова в дужках у потрібну форму. Особове дієслово. Перевір. Не кажи гоп, доки не перескочиш. Не лізь поперед батька в пекло. Не кидай слова на вітер. Під лежачий камінь вода не тече. Поспішиш, людей насмішиш. Що посієш, те й пожнеш. Вік живи, вік учись. Зверни увагу, частку «не» з дієсловами пишемо окремо. У розмовному та художньому стилях зрідка уживають такі форми третьої особи однини без закінчень – біга, дума. Тож, як займенник допомагає дієслову? Саме особові займенники допомагають визначити особу дієслів. Запам'ятай! Особові дієслова називають дію або стан предмета в реальному часі та вказують на реального виконавця, відповідають на запитання «що роблю?», «що робиш?». За особами дієслова змінюються у теперішньому та майбутньому часі. У формі однини минулого часу в особових дієсловах можна визначити рід – чоловічий, жіночий, середній. Особові дієслова мають категорію виду, перехідності-неперехідності, часу, числа, способу. Особове дієслово в реченні виконує роль присудка. Сподобалося відео? Став уподобайку! Дивися інші відео на каналі. Вивчаймо українську разом!